Вишиванки, дощечки ручної роботи та керамічні вироби, оздоблені петриківським розписом. Все це експонати та водночас слоти на благодійній виставці-аукціоні. Проєкт був ініційований нашим колегою з Польщі, і тоді він мав назву, якщо не помиляюся, благодійний аукціон «Прапор з передової». І я вирішив розвити цю тематику, тому що разом із прапорами почали надходити є експонати, на яких вже була ціна від автора, тобі ж вона не утверджена, а бажана вартість. Я скажу, що бажана вартість, ну тут варіює ціна від самого простого до самого дорогого експонату в розмірі там 1000-5000 гривень. Аби об'єднати українців всередині країни та за її межами, та спільними зусиллями зібрати кошти на підтримку ЗСУ, волонтери створили унікальну виставку з виробами, що виготовили співвітчизники, що проживають на окупованих територіях. Це Миргород, це Ірпінь. Зокрема, це роботи, які були виготовлені під час окупації Ірпеня. Роботи, які багато років чекали свого часу, і ось їх час прийшов. Це роботи з Полтавщини, Кіровоградщини, Чернігівщини. Дуже багато робіт прийшло з Чернігова. Кожен лот особливий, адже його автор вклав у виріб всі переживання, любов та біль за рідну державу. Сервіз із дерева – це тарілочки, чашечки, колбочки – і бутилочки зроблені із дерева, вручну вишкарблені спеціальним інструментом. І людина робила це під час окупації російськими військами тієї території в Чернігівщині. Робив це в підвалі, причому робив з дерева, в яке потрапив снаряд від ворожої міни, а також воно було посічене кулями ворогів. І щоб доповнити цю роботу, він знайшов від залишків тих російських позицій, які базувалися на території Чернігівщини, дві цілі консерви російські. І доповнив цю композицію двома російськими консервами. Придбати експонати можна онлайн, у соціальних мережах організації та у офлайн-офісі у місті Мукачево. Донатів можна здійснювати як в офлайні, так і в онлайні. Тобі ж це може бути і інтернет-аукціон, ми виставляємо роботи. І просто проводимо ту чи іншу ініціативу в мережі, задонативши певну суму і скерувавши її підзвітньо, знову ж таки підкреслюю, підзвітньо на ті чи інші потреби ЗСУ, за запитом, без запиту, запити бувають різні. Зараз волонтери збирають кошти на придбання автомобіля та необхідних речей для захисників. Про освоєння грошей звітують, тому кожен учасник має змогу відслідкувати, куди спрямовують його донат. Зараз на часі це і автотранспорт, він завжди був на часі, який перетворюється на бойові машини, які виконують свої завдання. Наразі громадська організація допомагає та тісно співпрацює з Закарпатською 128-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою, 115-ю бригадою ТРО, спецпідрозділом «Кракен», 47-ю бригадою «Магура», 126-ю бригадою ТРО з Одеси, спецпідрозділом «Альфа», «Інтернаціональний легіон», морською піхотою, ротою стратегічної авіації та іншими формуваннями оборони країни.